Я Дмитро Тузов, йдемо далі. Я починав ефір з того, що з Кремля лунає наступне попередження, мабуть, так, що вони будуть продовжувати денацифікацію України. І це дивні справи. Вже більше 40 тисяч денацифікаторів в землі українській лежать. Скільки їх поранено, знаєте, кажуть, за консервативними оцінками треба множити на 3. А це не зупиняє. Тобто Москва продовжує говорити про денацифікацію. А це коли до вашої хати вдирається якийсь суб'єкт сокирою, починає ламати, знищувати, вбивати і говорити, я вас зараз денацифікую. От як вони проводять цю денацифікацію на півдні нашої України, нам допоможе дізнатись Юрій Соболєвський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітаю вас. Вітаю вас. Як відбувається денацифікація по-російськи на півдні України? Я бачу інформацію, що там заборонили використовувати українську гривню. Що вам відомо? Ви знаєте, ну, в першу чергу я хочу сказати, що термін денацифікація, він не є зрозумілим навіть для, напевно, 90% граждан Російської Федерації. Тому що, по крайній мірі, це точно відповідає дійсності ці цифри, якщо ми говоримо про окупаційний контингент, який зараз знаходиться на Херсонщині, тому що вони не розуміють, що вони там роблять. Їм сказали, що вони прийшли когось там звільняти, що місцеве населення буде дуже, знаєте, так радісно зустрічати їх з квітами, але коли вони побачили, що всі їх там ненавидять, коли вони побачили, що Херсонщина насправді набагато краще живе, ніж більшість регіонів Російської Федерації, наша медицина, наша освіта і добробут наших людей, то у них там, знаєте, тривалий час був такий собі підзавісли вони трохи. Вони не розуміли, що відбувається, що вони там роблять. Стосовно процесів, які сьогодні відбуваються на Херсонщині, от ми бачимо, що на всіх парусах, знаєте, вони намагаються інтегрувати під примусом Херсонщину в систему цього руського миру. І це стосується сьогодні фактично всіх сфер. І освіта, і медицина, і те, що ви сказали, знищення гривневої маси. Да, от остання новина – це заборона, да, використання гривні у найближчий час. Тобто все це вони роблять, вони створили там інформаційний вакуум, вони заблокували можливість для наших людей, ну, практично заблокували, отримувати інформацію від наших джерел, да, достовірних, і замість цього вони повністю заполонили і їхні телевізійні канали, їхні радіостанції, їх друковане видання. Тобто вони максимально намагаються, знаєте, зомбувати наше населення. Раз уж спочатку, да, не були ради, тому що ми прийшли, от давайте ми будемо вас от таким от чином якось спонукати до радісті. Але це фактично це не працює. В нас не те населення, не ті люди, щоб вони на це велись насправді. Іншим пунктом цієї окупаційної програми це те, що вони збираються на Херсонщині видавати російські паспорта. Я не помиляюсь? Ну, на жаль, вони це роблять і намагалися робити вже тривалий час, але ситуація в тому, що наші люди не дуже там бажають отримати ці бумажки, тому вони створили умови, коли пенсіонери фактично вимушені звертатися за отримання цих паспортів для того, щоб отримати хоч якусь там грошову суму для того, щоб придбати їжу та ліки. Тому що наші пенсії, вони всі нараховуються, безумовно, всі соціальні зобов'язання України виконує на 100% на Херсонщині. Але ж вони заблокували можливість використати ці кошти. Тобто банківську систему вони зруйнували, інтернет-банкінг вони постійно намагаються заблокувати. І от останнє – це фактично заборона, да, готівки гривневої, то вона просто не залишає людям вибору у цій категорії. Що вам відомо про так званий псевдореферендум, який окупанти хочуть провести для того, щоб, як вони вважають, принаймні для
а для громадян Російської Федерації легалізувати цю анексію українських територій? Ви знаєте, ви дуже вірно сказали, ніякого референдуму насправді там не готується і не може бути, тому що всі чудово розуміють, які настрої у херсонців і своє волевиявлення вони вже зробили з початку окупації, коли вся область виходила на багатотисячні мітинги. Це фантастично просто. Але ж в картинку так, вони намагаються робити, вони створюють виборчі комісії, деяку кількість комісій вони навіть, можливо, зможуть відкрити для того, щоб було де знімати там сюжет для їхніх пропагандистів. Але реально підготовки референдуму масштабного сьогодні не відбувається насправді. Тобто тільки готується шоу. Готується шоу. Готується масовка завезених акторів для того, щоб створити таку картинку? Вони намагаються все ж таки працювати з місцевими, але не виходить. Люди не ведуться, люди чудово розуміють, що участь у підготовці до так званого референдуму – це кримінальна відповідальність в першу чергу. Тому що там дійсно там вже буде склад точно, якщо людина буде членом виборчої комісії. А по-друге, ну люди взагалі намагаються, знаєте, триматися від них подальше, наскільки це можливо. Тому якщо от останні так звані свята, які вони там організовували, от переглянути і фото, відео, достатньо цих матеріалів в інтернеті, то ви побачите, що там насправді дуже-дуже скромно все було. Артистів вони завозили з Криму, тому що місцеві відмовились працювати, відмовились там приймати участь в цьому. Публіка так само, яку вони видавали за місцевих, там більшість осіб не вдалося встановити, скажімо так, ніхто не сказав, що я цю людину знаю, дійсно це місцеве. Тому так, напевно, що і під це шоу буде масовий завоз актерів, як вони це практикували постійно до цього. Що ви можете нам розповісти про зворотню денацифікацію Російської Федерації і російських окупантів? А те, що Антоновський міст вже зараз не пропускає важку бронетехніку, можливо, вам відомо, якою є реакція у мешканців Херсона? Нам всім боляче, тому що йдеться про українську інфраструктуру, але ми всі розуміємо, що інакше зупинити цю навалу буде значно складніше. Знаєте, насправді більшість вона дуже-дуже круто сприйняла цю новину, тому що це, знаєте, це такий доказ для людей, те, що дійсно ЗСУ близько і Херсон буде деокупований, і дай Бог у найближчий час, тому що людям там дуже важко. Ну, безумовно, вони деякі люди там неоднозначно, скажімо так, до цього відносяться, тому що все ж таки це була важливе таке, знаєте, звено, да, в логістиці області, і саме по Антоновському мосту відбувалася евакуація людей з Херсону, це ускладнює процеси. Але все ж розуміють, що війна є війна, і якщо ми хочемо деокупувати область нашу, то нам потрібно робити такі речі. Ви маєте інформацію про те, що окупанти намагаються звести зараз понтонну переправу в тому ж районі поруч з Антоновським мостом для того, щоб перекидати свої збройні підрозділи і бронетехніку в район Херсона і області? Бронетехніку ні, там не дуже зручно для цього міста, скажімо, м'яко кажучи. Вони зробили, це вже працює, там є в них декілька невеликих буксірів, які тягають за собою такі секції понтону, на якої заїжджає автомобільний транспорт цивільний, і вони перевозять з берега на берег. Да? Але понтонний мост там стаціонарний, вони, напевно, не зможуть зробити, вони його роблять там за іншу локацію, вони навіть декілька локацій, які вони готують для того, щоб оперативно там створювати понтонну переправу, та провели вони інженерну розвідку там та всі інші ці роботи. Але все це відомо дуже, і наші ЗСУ так само це знають всі ці координати, а знищити понтонну переправу значно легше, ніж Антонівське місто.
Ну, і я так думаю, що якщо вони не можуть зробити стаціонарний міст, то пропускна здатність цих буксирувань є значно меншою. Хоча ви праві, є вже прекрасний досвід знищення буксиру в районі острова Зміїни. Я думаю, що цю практику треба поширити і на південь країни, ну, я маю на увазі на Херсонщину. Водночас ті проблеми, які залишаються у людей, які під окупацією. Ви про освіту згадали, та це теж важлива історія. Бунти вчителів, які не погоджувалися працювати за російською програмою. Яка зараз ситуація, зважаючи на те, що навчальний рік за українською програмою наближається? Ну, мається на увазі 1 вересня. Не, тиск постійний насправді на наших освітян, і вони дуже героїчно відносяться до цього. Більшість, абсолютно більшість вчителів наших, вони відмовились від всієї цієї співпраці. Окупанти анонсували там деякі 2 місяці тому. Вони анонсували, що буде так званий там кримський десант, да, що вчителя з Криму приїдуть і заповняться вакансії, але не відбулося. Взагалі немає жодного підтвердженого факту, щоб хтось приїхав керувати там в якомусь нашому освітньому закладі з Криму. Тобто бажаючих там не знайшлося їхати. Тому вони, окупанти, зможуть відкрити, от якщо сьогодні проводити аналіз, не більше, ніж там 15-20% учбових закладів, якщо ми говоримо про середню освіту. Вищі взагалі вони працювати в них не будуть, вони там намагаються так само заманити людей, але всі чудово розуміють, що преподавателі відсутні, матеріально-технічна база пошкоджена, документи, які будуть видавати ці вузи, якщо навіть там припустити, що вони встигнуть щось видати, то ніхто в світі не визнає. Тому там з набором до херсонських вузів, які вони захопили, там в них теж велика проблема. Стосовно наших учнів, там, де буде технічна можливість, де буде доступ до мережі інтернет, наші діточки, вони зможуть отримувати нашу освіту в онлайн-форматі. Це ті, хто залишається на території Херсонщини. Ну, і ми проговорювали вже цю ситуацію, то в крайньому випадку ми будемо просто зміщати період учбовий. Ну, десь там канікул може не бути. Але право на освіту для наших діточок, воно буде реалізовано 100%. Скажіть, про партизанський рух варто говорити, чи хай люди собі працюють? Вони працюють дуже круто. Це справжні герої, і є і рух, там по-різному можна називати, і хтось називає партизанський рух, хто рух спротиву, але в будь-якому випадку люди, які продовжують цю справу, вони всі дуже круті, тому що насправді за кожним з них фактично є полювання за голову їхню, призначена винагорода з боку окупаційної влади за будь-яку інформацію, яка приведе до арешту, вони платять гроші. Але хлопці, дівчата не зупиняються, продовжують працювати, і ми бачимо це кожен день насправді, що по всій області з'являються і наші державні прапори, і стрічки в наших жовто-блакитних кольорах, і листівки, і це тільки, ви ж розумієте, та частина їх роботи, яку всі бачать, але ж є інша частина, про яку ми будемо говорити вже після перемоги. Фіксуються всі факти співпраці з ворогом для того, щоб після деокупації надати цьому належну оцінку? Так, насправді так, тому що ну кожен повинен, знаєте, по його справам відповісти. У нас дуже велика кількість ну справжніх героїв на Херсонщині. Це дійсно люди з великим серцем, і про них можна там одинами розмовувати, да, там, розповідати, що вони робили, роблять. Але є такі, що все ж таки зрадили. І кожен з них буде притягнутий до відповідальності, це 100%. Там дуже ретельно працює Служба безпеки України, і Нацпол, і прокуратура. І я впевнений, що там кожен отримає. Що у вас, які відчуття? Деокупація Херсона наближається?
100% наближається. Я не хочу говорити про якісь, знаєте, терміни, тому що ну, суспільство зараз дуже високі такі очікування на звільнення Херсонщини, і щоб це не зашкодило нашим ЗСУ, тому що вони знають, що робити. Якщо потрібно робити це там трохи пізніше, ну, значить так вірно. Якщо потрібно там сьогодні було знищити ці мости, ну, значить, время прийшло, тому що були можливості, напевно, і раніше. Але, ну, треба вірити в ЗСУ, і я впевнений, що Херсонщина, вона буде вільна. Ну, президент Зеленський сказав, що 3-6 тижнів, а наступні будуть вирішальними. Як ви вважаєте, це стосується і півдня України? Безумовно, тому що на півдні, на мою особисту думку, на півдні буде вирішуватися, можливо, і весь розвиток цієї війни. І саме від успіхів наших ЗСУ на півдні буде зрозуміло, да, коли буде наша перемога. І скільки ще зусиль нам потрібно, тому що дійсно Херсон – це єдиний обласний центр, який ворогу вдалося окупувати, і ніхто його не збирається залишати оркам. Нашим людям там дійсно дуже важко. Я спілкуюсь постійно з великою кількістю херсонців, і те, що там відбувається, це катастрофа насправді. Те, що відбувається на вулицях, те, що відбувається насправді, от в інформаційному просторі для людини, яка не пасивна, яка живе з Україною в серці, це таке дуже важка ситуація. Але херсонці, вони не зламані. І я ще раз хочу сказати, Херсонщина 100% буде вільною. Як себе зараз поводять окупанти, окупаційні війська? Наскільки відчувається оцей нерв, те, що вони розуміють, що деокупація півдня України є неминучою? Вони нервують дуже сильно. От це дійсно так, тому що вони розраховували, я ще раз хочу сказати, на одне, отримали інше, їм говорили про одні строки, да, так званої їхньої операції військової. Зараз вони бачать, що все зовсім по-іншому, і що це буде продовження. Вони бачать втрати, вони бачать, що кожен день у них там знищуються і склади, і пункти ремонту техніки, командні якісь об'єкти, да, там центри прийняття військових рішень. Вони все це бачать. А коли ще й фактично зруйновані лінії комунікації, які вони розглядали як, да, шлях для відступу, да, відступати, то, ну, безумовно, в них по моралі це дуже круто спрацювало. А ще й такий факт, що там велика кількість орків, вони плавати не вміють, як виявилось. І вони це дуже голосно в місті обговорюють, да, і на ринках, в чергах, і інше. Тобто там трохи піднімають настрій нашим людям, коли вони починають це проговорювати між собою. Тобто очікуємо тактичних навчань з плавання, я так розумію. З ниряння, скоріше, затяжного. ЗСУ допоможе, я сподіваюся. Слухайте, а ситуація в Херсоні і в інших окупованих містах, там Мелітополь, Бердянськ, до прикладу, суттєво відрізняється, чи приблизно подібні процеси йдуть? Знаєте, мені важко говорити за інші території, тому що все ж таки я зараз 100% уваги приділяю саме Херсонщині, це зрозуміло. Але, ну, різниця є. Насправді є, і спілкуючись з колегами з інших, да, там областей, інша ситуація, тому що все ж таки трохи інше, да й не трохи, відношення людей з от саме херсонців до всіх цих процесів. Вони не можуть зламати херсонців, насправді. От як не могли спочатку окупатися, так не можуть сьогодні. Тут. І от тому і всі ці репресивні дії, вони кожна дія потребує дуже значних зусиль. Вони дуже там повільно рухаються, це не тому, що вони там не хочуть швидше, да, це робити. Вони не можуть просто. Саботаж йде там постійний будь-якого процесу, і вчителя, і лікарі, і та всі насправді. Вони не змогли там відновити сполучення між Кримом і Херсоном, да, то, що вони залізницю хотіли, там, щоб вона працювала. Саме тому, що люди відмовились працювати та поновлювати ці шляхи та всі інші.
Тобто їм там дуже насправді важко і некомфортно, але треба їм ще допомогти, щоб вони прийняли рішення і йти звідси. Треба допомогти, звісно, ви про залізницю згадали, що ж існує залізничний міст, залізничне сполучення. Він не використовувався ними, не було зафіксовано, щоб вони його використовували. Але він, знаєте, в порівнянні з Антонівським мостом, зупинити його роботу буде набагато легше, насправді. Там зовсім інша конструкція, і там, я впевнений, що там за один день крапку поставить ЗСУ, якщо буде потреба. Якщо він не використовується, то все ж таки наша інфраструктура, наш міст, навіщо його і руйнувати? Почнуть використовувати, я думаю, що ЗСУ там все виправить. Ну і окупанти це розуміють. А скажіть, якийсь проміжок часу тому окупанти заарештували мера Херсона Ігоря Колихаєва. Чи відомо вам, якою є його доля зараз? Ну, на жаль, інформація відсутня. І так само відсутня інформація про мера Голої Пристані, пана Бабіча. Там взагалі жах, тому що дуже велику по часу, да, вже немає жодної інформації, де він, що з ним і взагалі, чи перебуває він ще на території Херсонщини. Взагалі ніякої інформації вони не дають. Навіть родичам. Навіть родичам не дають інформації. Так. Що вам відомо про інших громадян України, яких кинули на підвали, яких затримали? Ну, підтверджена інформація, близько, ну, більше 400 осіб, які сьогодні фактично є там за заручниками безпосередньо в їх карательних цих органах. А взагалі через от систему фільтрації, через ці допити, через катування, там тисячі людей насправді пройшли. І те, що сьогодні там з людьми роблять, ну, це злочин, це взагалі не людські дії якісь. 400 осіб – це вже встановлених, так? Тобто це вже підтверджено. Близько. Там трохи більше навіть. Це люди, які там 100% вони пропали, і родичі зверталися до комендатур, до поліції так званої, і там повідомили, що так, дійсно, вони там утримуються, але їх відпустять. Але не відпускають. А хоча б їхнє місце перебування відоме? Ну, ми знаємо локації, де деякі локації ми знаємо, де взагалі вони тримають заручників, але ж ми не знаємо, хто де знаходиться. Якщо родичі допускають, але це дуже рідко буває, щоб там надали можливість хоча б їжу передати людині, ну, вони не йдуть на це ж взагалі, на спілкування. Вони говорять, чекайте і все. Скажіть, доступ до інформації у херсонців зараз є? Я маю на увазі до нормальної інформації з України. Чи перекрито, перерублено практично всі інформаційні канали? Тільки ВПН. Мобільний зв'язок, він то є, то його немає. І мобільний інтернет. Саме говоримо про Херсон. Каховка, Нова Каховка, Кригинівський район. Там ще складніша ситуація. Працюють телеграм-канали, оце доступ до інформації, дійсно для людей дуже такий крутий. А наш сегмент інтернету тільки через ВПН. І ВПН останнім часом, мабуть, вони так само там продовжують підкручувати в настройках. Не всі програми вже працюють ВПН. Якщо там місяць-два тому не працювали практично всі, то сьогодні там вже треба, знаєте, так поколдувати трошки. Херсонщина – багатющий край. А куди дівають зараз свою продукцію херсонські фермери? Ну, ті, хто не відмовився від роботи з орками, да, не віддають свою продукцію на Крим, то вони її фактично тільки на от внутрішньому ринку можуть продавати. Але ж, ви зрозумієте, це може працювати тільки в форматі, коли невелике фермерське господарство, тому що і в населення насправді там приблизно там половина залишилась сьогодні на Херсонщині, та і грошей людей фактично там немає, тому що більшість бізнесу зупинено, і у людей просто немає грошей купувати цю продукцію. Ціни насправді там от на сільськогосподарську продукцію вони дуже низькі. Але проблема в іншому, просто немає грошей. Південь України – це доступ до морів, це продуктова база і це енергетична база, тому що ми з вами
знаємо, що окупанти захопили на півдні України, це Запорізька область, і найбільшу атомну електростанцію Європи. Ну що ж, робота велика – очистити свою країну і південний регіон від окупантів. Все це попереду, шановні. Юрій Соболевський з нами був на зв'язку, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.